20, 30, 40, отак, 50, і там летить все, що тільки можна. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. По кущам стараються просуватися, по яркам, де їх мало помітно. Ти мене вбити хочеш чи ні? Все. Кілзона, вона працює, на жаль, у дві сторони. Коли вони зайшли, ми це дуже-дуже сильно відчули. Рубікон націлений на те, щоб уничтожати іменно наші розрахунки вампірістів і фівішок на Мавіки. Ти вилетів 15 кілометрів. Красава. Гарна робота. Десятки дронів можуть сидіти на території одного міста і просто чекати свою ціль. Я б хотів вже пошвидше спробувати, що таке бути пілотом FPV. Саша ще не розповів близьким про те, що його навчання вже завершилось. Тому перед першим бойовим виїздом він з дружиною обговорює значно приємніші подорожі. Хола. Я сподіваюся, ти мене не посилаєш. Вітаєшся. Пробачте, Ола. Я вже дізналась сьогодні, що H іспанці не читаються, вони його ігнорують і тому звучить Ола. Що, як діла? Як тобі твій перший виїзд за кордон за 3,5 року? Вчора мені здавалося, що це якийсь сон, коли ти живеш в українських реаліях і нікуди не виїжджаєш дуже довгий час, то прям дуже відчуваєш гостру цю різницю, коли ти потрапляєш в іншу реальність. Але до хорошого швидко звикаєш, тому, в принципі, я просто собі сказала повимикати всі новинні ресурси, повимикати всі тривоги. Дуже дивно і незвично, насправді, що це поїздка без тебе, тому що якраз всі моря і поїздки довгий час були з тобою. Хочу вірити в те, що наша наступна подорож буде нашою. Ми будемо їхати разом, Да. і це буде найближчим часом. Так. Я Да. собі вирішила планувати і загадувати на всі падаючі зірки. Давай тобі трішки покажу. Блін, прикольно. Ні, Божена, ти жорстока людина, що ти зі мною робиш, а Боже. Вибач. Це вам не слав-курорт, але теж, нормально. Коротше, не буду я тобі заважати відпочивати. Насолоджуйся сонечком, морем, хай яке воно є. Пий сангрію і не загорай топлес, будь ласка. Так, мені не подобається цей вираз обличчя. Ти ходиш в церкву, нагадаю. Третя заповідь – не загорай топлес на пляжі в Іспанії. Цям-цям, люблю тебе. Давай, пока. Саня, як настрій? Нормально. Як їхати на позицію без камери? То є камери. Вон одна, на голові друга. В принципі, все те саме. Ну, мандраж появився? Та не знаю. Мені здається, в мене був більший мандраж, коли я одружувався або коли купляв PlayStation. Зараз щось трохи є, але поки все нормально. Ну, ти вже розумієш, ти їдеш на позицію не знімати, а воювати. Ні, чесно, поки я дупля не відстрілюю, куди я їду і для чого. Але цікаво. Заодно побачимо, чому я тут навчився. Вот тут смотрите, вот это рэбы. Мы скажем, когда включать, нажмете ту кнопочку там вот. Старт и старт. Да, и ту. А тут она с этой стороны. Плюс. Она будет гореть как раз. 2 недели назад в том районе на трассе влетела в водительскую дверь и пивишка сразу. Как только повернули с трассы в поле, чтобы забрать человека. И вот как раз в тот момент она у нас влетела. Живы, здоровы, слава богу. Прошлись пешком, нас в ближайшее безопасном месте нас уже забрали. И все привезли. З машиною що? Проезжаем там каждый день возле нее. Сгорела она полностью. Скільки їхати? Хвилин 15. 15-20. Нормально.
Нормально. Я в Києві на роботу довше добирався. Це ми бачимо картинку з російського дрона, так? Да. Це зараз судний день. Вона вон там літає, нам туди треба їхати, а вона там літає. Да, Сань. Та нічого, що арта тільки що хуйла і цей. І півішка тільки що виходила. Прожужжала над нами. Я в Костянтинівці не був десь півроку. Ну, Констага вже не та. А якою ти її пам'ятаєш? Більш-менш мирною, так? Та більш-менш мирною, з Окко, із безплатними хот-догами на заправці. Зараз просто якась жесть. Ну, типу, це не Бахмут, але. Але вже скоро. Да. Перші кілька виїздів на позиції – це ще один етап підготовки пілотів-початківців. Для них організовують своєрідне стажування в бойових умовах під наглядом більш досвідченого екіпажу. Перші 3-4 дня просто сидиш і вникаєш в цю тему, дивишся, ага, тут так. От сьогодні ситуація, утром одна була, потім туман. Щоб він должен побачити, які в нього проблеми можуть виникнути на позиції, які ситуації. То, що ми хлопці учимо на полігоні, я вже казав, що це просто база, хлопці навчились літати і все. А сам весь опит роботи, треба сидіти тут місяцями і вчитися. Експериментувати в бойових умовах екіпаж не ризикує, тож поки активність ворога на ділянці не спаде, стажер лише спостерігатиме за роботою побратимів. Десь 39. 39 км. Да. Ну, типу, от я так, типу, приблизно відбивався. Русські йдуть домой. Саня, ну ти зрозумів, як треба працювати? Ну ти там підріж, типу, що то я в'їбав. Так само, як нам важко доїхати до позиції, їм теж важко доїхати до позиції. Должна робота бути по передньому краю і по дальньому краю. Попередку вирізаєш піхоту, по дальньому робиш цю ж кіл-зону. Коли Саші нарешті дозволяють сісти за пульт, відмінність від занять на полігоні відчувається одразу. Навіть просто долетіти до позиції ворога виявляється не такою простою задачею. Вище возьми. Є. Вище. Да, це тобі на бутилка літає. Я взагалі не розумію свою висоту. Все, я не долетів. Ні, ну вже краще. Лінію бойового зіткнення уверенно перетнув. Це нормальна тема. Просто треба не розстраюватися, коли тебе вначалі не виходить. Ми ж так само починали. Перші польоти це взагалі жесть. І не було нікого, хто міг підсказати, розказати. Не, нормально. Це досвід. Там по танку хлопчик собі на собі. Ти знаєш, хто самий головний на позиції? Сапер. Да, а чого? Якщо сапер дух, то тебе нічого не буде. Ти влітай, не влітай, якщо нема детонації розриву. І не факт, що ти взагалі виживеш. Да, і не факт, що... Можна мені цього сапера? Ні. Цього не можна, це його бронювання. Саме головне, хорошо здружитися з екіпажем. Пацани, що ви вкладаєте у слово злагодження? Яке значення? Бач, пацани мовчки все роблять, ніхто з цим навіть не балакає. Всі знають свою роботу. Дивишся вліво чи нема руху, повертаєш вправо і над трасою печеш. Саша втрачає дрон ще кілька разів, доки під час чергового польоту екіпаж не помічає рух на підконтрольній ворогу території.
Їде по тобою, бач? Бачу. Пусти його, ззаді пробуй. Пускай, заходиш назад. Зараз, подожди, горизонт, да? Пускай. Ага, пустилось. Ну, пробуй. Вон машинку. Походу цей. Падж. Режимаса. Давай. Хорош. Давай. Хорош. Отлично. Вітаю з першою ціллю. Ну блін, коли зрозумів, що заходжу, так серденько почало калатати. І ще коли побачив чуваків, які бігають. Суетяться. Да, суетяться. Ні, ну, приємно, що не просто так з'їздив, що стажування, хоч якийсь результат дало, хоч якусь їм шкоду заподіяв. Аж не повірив, типу, що ось цей момент. Ух, так, треба трохи заспокоїтись. Коротше, прикольно. Я не думав, що це настільки прикольно. Я думав, що я буду набагато спокійнішим, холоднокровнішим. Ні, ніфіга. Саша стажувався трохи більше 2 місяців. Далі почав працювати на позиціях вже зі своїм екіпажем. Та навіть за цей період робота пілотів відчутно змінилась. Коли ми почали вже виходити на бойові, то наш підрозділ вирішив відмовитися від ідеї довозити екіпажі до позиції. Це сталося після того, як спалили одну з наших машин і загинув хлопець. Після того машини до позиції вже не їздять. Так. Через це доводиться дуже багато ходити пішки. Перший вихід у нас був 7 кілометрів. Далі точка, куди могла під'їжджати машина, вона все віддалялася, і в піковий момент ми дійшли до 16 кілометрів. Путанка була офігенна. Камиші, крига, путанка, форсування річки, кайф. Тупо кайф. І ми потім сміялися, типу, що, класні часи були, коли ми ходили по 7 кілометрів. Легка прогулка, зараз би навіть не спітніли. Це новенька, цього і не було. Да. Ми стараємося заходити по поганій нальотній погоді. Зрозуміло, що інколи йти важко, там ноги зав'язають у багнюці або в снігу, але це некомфортний, але, напевно, найбезпечніший шлях. Інколи, звісно, да, буває, там щось летить, пролітає. Нам поки щастить, і сподіваюся, так буде і надалі, що воно нас не бачить. Не рухаємося. Кудись зайшла. У мене перший захід вийшов з різних причин 22 дні. Нас обстрілюють, а ми хаваємо бутики. А цей крайній вихід теж з різних причин протривав у нас 25 днів. І це так, відчутно. Це не 125 днів, це не 225 днів, бо ми бачимо, що піхота зараз прям стільки може сидіти, але це все одно доволі відчутно і незвично. Я вважаю себе хорошою людиною. Я ніколи не хотів нікого скривдити. Я пам'ятаю, у мене рік почався з того, що я вбив людину. 1 січня о 8 ранку у нас було ураження, ми полетіли на підтвердження, знайшли тіло. І я пам'ятаю, ми закінчили цей другий політ, коли ми полетіли на підтвердження, я просто вийшов з бліндажа, бо я не хотів, щоб люди бачили, в якому я стані. Мені це, ці перші рази з роботою по особовому складу противника, це мене дуже паяло через це. Зараз я спокійніше до цього ставлюся, але тоді це просто. Якось мені важко навіть це пояснити. Але з іншого боку, я розумію, що чим ефективніше працюватиме наш екіпаж, тим менше в Україні буде похоронів. Якщо ми знищуємо російського солдата, то він не вб'є нашого солдата. Чиясь
матір не втратить єдину дитину. Чиясь дитина не стане сиротою. Чиясь дружина не стане вдовою. Мені здається, це от найголовніше, і це те, що мене от мотивує розвиватися, працювати над собою, щоб ефективніше виконувати свою роботу. Якось так. Вже до кінця зими 26-го року на рахунку екіпажу були десятки уражених і знищених цілей. Після навчання пілот залишився на Донеччині і тепер разом з побратимами зупиняє ворога на Покровському напрямку. Я розумію, що я роблю деколи важку роботу, але роблю важливу роботу. От тепер був. Вороже крило. Я розумію, для чого ми її робимо. І я бачу, що робота нашого екіпажу дає результат, що на деяких ділянках опонент вже не так себе вільно почуває, що ми приносимо користь. Ёбаш! На! Ха-ха-ха! За машину ми переловили. Давай. Я дуже довго не був вдома. Зараз, я не знаю, виріжете чи не виріжете. Ми класно попрацювали на крайньому виході і нас нагородили вихідними, ми змогли всім екіпажем поїхати додому. Я сьогодні приїхав додому в перший раз за півроку, побачив свою сім'ю. Я просто бачу, як важко це все їм дається, як вони скучають, як вони не хочуть, щоб я туди повертався. Але, це було виправдано. Я не шкодую про це рішення, тому що я вважаю, що потім я би довго дуже себе гриз, якби я вчинив інакше. Такий чувак вчора чуть нам вампіра не вклав. Воно порозліталося. Батарейка, катушка, дрон. Якщо ми будемо чесно робити свою роботу, якщо ми будемо вчитися чомусь новому, постійно працювати над собою, то я впевнений, що ми зможемо створити ворогу дуже багато проблем. Я сподіваюся, так і буде. Підключіть моє тіло до електромережі. Я хотів би відчути до них 1000 ватт, щоб погляду міг розпалити пожежі в серці тих, хто зазнав болісних втрат. Підключіть моє тіло до електромережі. Я хотів би почути признак 1000 ватт, щоб подумки міг вийти за межі тих сердець, що зазнали болісних втрат. Підключіть моє тіло до електромережі. Я хотів би відчути дотик 1000 ватт, щоб поглядом міг розпалити пожежі в серці тих, хто зазнав болісних втрат. А таке кіно виходить.